Вибух у Києві, загинуло двоє людей. Версія теракту малоймовірна, бо рвануло на складі, де зберігалися аерозольні балончики. Скоріш за все, з порушеннями. Питання щодо інциденту і в рятувальників, і в міліції, бо склад начебто підпільний. З подробицями Тетяна Кругова. Рвануло серед білого дня на кільцевій дорозі. У повітря злетіла промислова майстерня, яка знаходиться прямо уздовж траси. Свідки кажуть, вибух був настільки потужним, що уламки будівлі повилітали прямо на проїжджу частину. Осколки на дорогу летіли, да, машини поставали, балони. І шифер там стріляли, і балончики якісь вилетали. Тут всі повибігали, міліція одразу приїхала. Там пожарка, скорий. Пожарна приїхала одразу, одна, друга, третя. Там і фарба, і розчинники, там багато що є. Вибух повністю зруйнував кілька гаражів, а перекриття одного з них поховали під собою двох людей – чоловіка та жінку. На жаль, людей врятувати не вдалося. Жінка 61-го року народження і чоловік 85-го року народження, вони загинули на місці одразу. За попередніми даними, вибух стався кисневого балону. Проте, через що він вибухнув, це вже з'ясовують правоохоронні органи. Ймовірно, вибухнув ось цей балон. Ще кілька рятувальників встигли винести із палаючого приміщення. Наразі на місці вибуху прибирають сусіди та просто небайдужі люди. Приїхав на роботу. А вас прислали просто поприбирати? Ні, я побачив в інтернеті і согласився людям допомогти. Ну, як волонтер, типу, помічник. Роботи дуже багато. У дворі гори обгорілого металобрухту. Серед них сотні ось таких балончиків. На цій вулиці знаходяться як житлові будинки, так і невеликі промислові компанії. Підприємці по сусідству подейкують, що цеху, якому рвонув балон, підпільно розливав суміш проти корозії металу. Правоохоронці чекають на результати експертиз. Попередня причина трагедії – порушення техніки безпеки. Дана стаття – це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Стаття передбачає до 8 років позбавлення волі. Ймовірно, покарання нестиме власник підприємства, адже більше нікому.